Ще раз на мене глянули. Все, є. Петрович, вообще далекий від цього, від політики. Чому саме ми сьогодні тут, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври? Тому що сьогодні День державності, День Святого Володимира, День хрещення Русі.
15 липня 24-го року вперше в історії відновленої державності України ми святкуємо це свято вже на державному рівні. І це дуже приємно для Лохвицької Благовіщенської громади. Від кожної області по три лише громади відправили своїх делегатів на це святкування в Успенському соборі, на цю літургію. Наша громада на Полтавщині одна з трьох, яка отримала також запрошення на це свято. Нагадаю історію виникнення цього свята. У 18-му році три президенти – Кучма, Кравчук і Ющенко, відомі окремоцентричні президенти, запропонували Верховній Раді зробити День державності. День свята, який є в кожній, мабуть, цивілізованій державі, а у нас його не було. І запропонувала, щоб День державності співпадав з Днем Хрещення Русі, щоб підкреслити тим самим історичну спадкоємність нашої держави і показати, що Москва тут ніяк, ні до християнства, ні до нашої державності. Депутатам знадобилося 3 роки поміняти склад Верховної Ради, щоб у 21-му році нарешті депутати проголосували Верховної Ради за встановлення Дня Державності. Але він припадав на 28 липня. Тому в 22-му році, після початку широкомасштабної війни, церковні лідери України, православні УГКЦ, звернулися до депутатів з Верховної Ради у зв'язку з новим календарем, переходженням на новий церковний календар, День Святого Володимира став припадати на 15 липня, так як воно було при царі. Тому Верховна Рада переголосувала, і тепер День Державності у нас святкуватиметься, я маю надію, завжди, 15 липня, в День Хрещення Русі. Тому сьогодні ми тут на святковій літургії, чудовий хор, чудова служба, піднесення свято. Вперше в Успенському соборі День Державності, літургія українською мовою. Це чудо. На території Лаври зараз дуже багато українців і всюди вона тільки українська мова. Верхня Лавра вся українська. Нижня теж українська, але там ще трішки не доробили, то доробимо. Буде і вона спілкуватися тільки українською мовою. Дякую. Це було б добре, але дуже жарко тут. Але цікаво, що там водичку роздають, він бачите. Всім бажаючим отримати водичку. Будь ласка, підходь, отримай водичку. Там навіть один чинець. Побачив молодих дівчаток і почав їм навмисно роздавати водичку, хоча вони цього і не хотіли.